Державний борг США вже перевищує 14 трильйонів доларів. У великих боргах знаходиться і чимало європейських країн. Інвестори всього світу вже не вірять у можливість позбавлення країн боргового зашморгу. Як вдалося розвинутим країнам накопичити такий великий тягар кредитних зобов'язань? І чи вдасться їм розрахуватися по рахунках? Варто чи ні очікувати другої хвилі кризи? І як вона може позначитись на заощадженнях українських громадян? Про це дивимося сьогодні у програмі «Досвід». Я Наталія Семенченко. Вітаю вас! Європейський Союз вже другий рік намагається подолати наслідки першої хвилі фінансової кризи і боротися з кризою власних боргів. Найбільш проблемні країни – Португалія, Ірландія, Греція та Іспанія. Для них навіть вигадали абревіатуру від перших букв назви країн англійської – PIGS, тобто «свині». Проте свиню Єврозоні та ЄС в цілому можуть підсунути і інші країни. Греція. Щоб отримати зовнішню допомогу для порятунку економіки, уряд пішов на жорсткі заходи. Збільшення податків, замороження заробітних плат бюджетникам, встановлення граничної пенсії, зрівняння у пенсійному віці жінок та чоловіків. ЄС і МВФ виділили Греції спочатку 110 мільярдів євро, цього літа ще 12 мільярдів. Плата – ухвалення нових законів і зменшення соціальних витрат. Країну знов сколихнули багатотисячні протести, проте Греція уникла дефолту. В Ірландії найбільше від фінансової кризи постраждала її банківська система. Коли 2008-го лопнула іпотечна бульбашка, під загрозою опинилися найбільші фінустанови країни. Уряд вирішив допомогти банкам грошима, а це збільшило дефіцит бюджету та державний борг. У листопаді минулого року Ірландія отримала від ЄС та МВФ допомогу в розмірі 85 мільярдів євро. Проте ситуація в банківському секторі Ірландії залишається складною. В Португалії соціальна політика уряду також спиралася на постійний бюджетний дефіцит. Окрім цього, в країні роздутий і неефективний державний сектор економіки та один з найбільших показників корупції в Євросоюзі. А зростання ВВП і перед кризою було одним з найменших в Єврозоні. 2009 року бюджетний дефіцит складав 9,5% ВВП, а загальний борг – майже 80% ВВП. Саме тому уряду на початку 2011-го довелося звернутися до ЄС. МВФ за допомогою, яка склала 80 мільярдів євро. Борг Італії становить астрономічну суму в 2 трильйони євро. Економічні проблеми італійців можуть призвести до катастрофічних наслідків в усьому Євросоюзі. Наразі рятує тільки те, що більшість національного боргу припадає на внутрішні запозичення. Проте італійський уряд терміново схвалив програму про скорочення бюджетних видатків майже на 80 мільярдів євро до 2014 року. На порозі дефолту влітку цього року опинилася і найбільша економіка світу – американська. Глобальна фінансова криза, яка, власне, розпочалася у США, не навчила ані уряд, ані суспільство жити по статках. Станом на першу половину 2011 року сукупний борг США наблизився до позначки у 100% ВВП, досягнувши рекордних 14,5 трильйонів доларів. Після переговорів президент і Конгрес знайшли компроміс і підняли планку державного боргу на 400 мільярдів доларів. Водночас вирішили скоротити бюджетні видатки майже на трильйон доларів протягом найближчих 10 років. Про світову фінансову кризу та її вплив на українську економіку сьогодні з нами будуть говорити голова групи радників Національного банку України Валерій Литвицький, президент Асоціації українських банків Олександр Сугоняко, керівник інформаційно-аналітичного центру Forex Club Микола Івченко і президент Українського аналітичного центру Олександр Охріменко. І я зразу ж звертаюся, по-перше, до аналітика. Скажіть, будь ласка, боргова криза в США і Європі, що наразі відбувається? Борги ростуть. Чому ростуть? Тобто тому... це правда, що США насправді могли дійти до дефолту? Ні, ну США дефолту не могло ніякого бути, там політика, просто є конфлікт між Конгресом США і президентом Сполучених Штатів Америки, не забувайте, в наступному році у них вибори. І вони просто завоюють таким, ну, таким засобом політичної собі очки. Всього на все. Тобто ми можемо на це не реагувати, це нас не стосується? Можна було б не реагувати, якби б не мали кіно. У нас економіка дуже доларизована. Не забувайте, що долар – це один із платіжних засобів на території України. Тому ми дійсно звертаємо дуже багато уваги на Сполучені Штати Америки, хоча для нас, ну яка різниця, буде президентом Барака Обама чи не буде, для нас це, вроді би, не суттєво. Але долари, на жаль,
на території України. Пане Олександре, чи могли б ви прокоментувати кризу у Європі? Адже ми тільки що дивилися, що там не все так вже і добре. Я з паном Олександром не зовсім згідний, тому що що означає підняття стелі боргу Конгресом на 2,4 трильйони? Інформації було 400 мільярдів. Це означає, що із поточних доходів бюджету Сполучені Штати не могли обслуговувати ті борги зовнішні, які в них є. І для того, щоб їх це зробити, потрібна була допомога Федеральної резервної системи для того, щоб у уряду з'явилися ресурси, за допомогою яких вони могли обслуговувати. Ці 2,4 трильйона вони відтермінували повторення цього ж самого. Це ж не перше рішення про підняття стелі. Тож так, що проблема у економіці і в фінансах Сполучених Штатів Америки є. І це говорить не тільки я, це говорить і Лагард, це говорить Рубіні, і МВФ, і незалежні експерти. Тобто це факт. Що стосується Європи, там так само боргова криза є очевидною. Вона почалася і засвітилася з Греції. Ще раніше Ісландія, Ірландія, Португалія, Іспанія, Італія на підході. Так само виявилося так, що останні 10 років країни накопичували свої зобов'язання, борги, а з економікою не все було добре. Тобто витрати перевищували доходи. І особливо, коли пройшла перша хвиля кризи 2008 року, коли криза та торкнулася фінансових інституцій, ну банків в першу чергу, можливо, то тоді уряд частину цих проблем фінансових інституцій розв'язував за рахунок допомоги цим інституціям, за рахунок бюджету в тому числі. І таким чином перекочували ці проблеми фінансових інституцій в суверенні борги. І вони сьогодні проявляються. І як їх розв'язують, як будуть розв'язувати, чи то Греція буде йти з Євросоюзу, чи вона залишиться, будуть євробонди випускати і таким чином за рахунок монетарного центру Євросоюзу покривати ці борги, чи створять Міністерство фінансів, яке буде спільне, а відповідно фіскальна політика, податкова політика, бюджетна політика має бути однакова у всіх країнах. Як вони будуть розв'язувати, це невідомо, поки що йде дискусія, але це є факт. І ще одне, що треба додати, що проблема з обслуговуванням суверенних боргів стає проблемою банків. Наприклад, декілька банків з Франції отримали зменшення своїх рейтингів модусом саме через те, що в їхніх активах є значна частина облігацій суверенних Греції. Добре, дякую. Пане Валерію, скажіть, будь ласка, кризові явища в Європі як позначаються на фінансовій системі в Україні? Ну, я, по-перше, не думаю, що в Європі криза, і не думаю, що в Америці криза. Є ознаки кризи, є індикатори кризи, є загроза кризи. Але атестація складної ситуації як кризової – це дещо передчасно. Наше завдання полягає в тому, щоб не чекати, коли можлива хвиля проблем в Європі і в Сполучених Штатах зачепить безпосередньо Україну, а діяти превентивно. Тому ми маємо доручення президента щодо мінімізації або навіть нейтралізації впливу проблем в Європі, в Америці на українську ситуацію, на українську банківську систему. Я знаю ці позиції, які колеги коментували. Домінує все-таки в експертному середовищі думка про те, що вірогідність другої кризи, фінансової чи в реальному секторі, складає 30-40%. Можливо, більше, можливо, менше. Не в тому справа. В але треба думати не те, як боротися з кризою, як треба. Ні, не в Україні, а в світі. В світі. Ви передачу так назвали. Фінансова криза, начебто, вона вже йде по світу. Ні, так ми зараз є ознаки доведемо, сказати, що її нема. Я думаю, що я притримуюсь позиції, що є загроза кризи в Європі. Боргової, є загроза рецесії в Сполучених Штатах, є загроза подальшого нарощування боргу, але більшість економістів світу вважають, що загрози поки що не матеріалізувалися в повномасштабну кризу, таку, яка була 3 роки тому і почалася, як ви знаєте, з Лемон Бразе, тобто, власне кажучи, був такий своєрідний ювілей. Тому наше завдання полягає в тому, щоб мінімізувати можливий вплив, якщо в Європі дійсно виникли проблеми, як 3 роки тому назад, з ліквідністю, з відтоком капіталу і так далі. Ви запросили попередньо сказати про уроки 2008 року. Один з уроків – діяти на випередження. Один з уроків 2008 року – бійтеся перегріву.
перегриву споживання, перегриву кредитування, в тому числі перегриву валютного кредитування. Які показники були кредитування напередодні кризи 2008 року? 40%, за 40%. Сьогодні в річному вимірі біля 12%. Тому це дещо різна ситуація. Добре. Але зараз чи... ви все скажете, потім нема чого. Давайте я сказати. Скажу, а потім буду мовчати. Ні, а ви там так буде не цікаво. У нас ще до вас купа питань. Як до представника Нацбанку, питань. У нас да, нема купи питань. Дайте мені закінчити, а ви вже далі будете, як ви вважаєте, за потрібне. Треба думати про те, як ми можемо відповісти, якщо ситуація буде загострюватися. Тут наша головна перевага полягає в тому, що є досвід. Є досвід. Як реагувати на відток капіталу? Є досвід, як займатися правильно рефінансуванням, як правильно займатися рекапіталізацією. Є досвід девізної політики, валютних інтервенцій, і проводити аукціони відкриті, закриті. Так, є такий досвід. В цьому відношенні ми більш-менш... Є ще такий досвід. Будь-який досвід, позитивний, негативний, ми маємо врахувати. Як мають взаємодіяти гілки влади в умовах... коли загострюється ситуація. Перш за все, Національний банк і Кабінет міністрів. Як це впливає на настрої, на поведінку? Є цей досвід, ми враховуємо. Якщо ви зараз порівняєте ситуацію співпраці уряду, банку, Верховної Ради і 2008 рік, ви прийдете до висновку. Треба враховувати досвід 2008 року там, де він був не дуже прийнятний. І останнє, що я хотів би сказати, що ще один урок полягає в тому, що дуже важливо, це, можливо, головний, дуже важливо не боятися приймати непопулярні рішення в період, коли вже криза на порозі і коли вже вона зайшла вдома. Не переживати за свої рейтинги, не огортатися на перспективу виборів. Якщо треба приймати непопулярні рішення по бюджету, по оптимізації споживання, треба приймати. Якщо цього не робить, то, звичайно, загроза або вирогідність другої хвилі, як ви сформулювали, вона, звичайно, зросте. Добре, дякую. Пане Микола, скажіть, я все ж таки хочу залишити четвертого гостя до дискусії, якщо можна. Але може перед тим, як він, ви сказали перебивати. Давайте, якщо ви переб'єте, то ви будете спілкуватися надалі удвох. Я все ж таки, пане Микола, будь ласка, дайте свою оцінку, вибачте, пане Олександру, дайте свою оцінку подіям все ж таки у світі. І може це дійсно перманентні явища для економіки, це нормально, є загрози, але то ще не криза. І, ну, ваше ставлення. Ну, дійсно. Чим більше ви разів скажете, що криза, як в 2008 році, тим більша вірогідність, що вона прийде. Я ж не кажу, що в нас криза. Я кажу, що криза не, в не кажіть, Європі. Будь ласка. Я ж не кажу, що криза в Україні. Вибачте, пане. Поняття з точки зрения економістів, кризиси в економіці, у економістів такого поняття практично нет. Они, о, больше, они больше оперируют понятиями рецессия, стагнация, замедление роста. Так вот сейчас, да, сейчас просто в основных странах, действительно, вот в США, правильно сказали, да, в странах Европы, в странах СНГ некоторых, да, в странах, и в том числе азиатских странах, и Китая, происходит замедление роста экономического. То есть рост пока, экономика растет. То есть пока никакого падения экономического, глобального в мире нет. И понятие глобального кризиса, его нет в данный момент. Да? То есть сейчас немножко уже начинает перестраховываться. Есть риск, и в данный момент, например, в Соединенных Штатах и во многих странах еврозоны экономический рост подходит к нулю. То есть это так называемая практически стагнация. Да? То есть нет большого роста, темпы роста где-то квартально, да, в годовом выражении, плюс-минус 0,1-0,2%. И вероятно, и действительно, и данные третьего и четвертого квартала покажут, что в США, в Италии, во Франции, в Испании, в том числе даже в Германии, будет где-то нулевой рост. Но это не кризис и не рецессия. Да? То есть глобальная рецессия, нужно статистически два квартала подряд получить данные, что темпы снижаются. До этого вообще пока оснований для этого говорить нет. А стосовно борги? Вот если в Италии 120% борг ВВП? В этих странах, в Соединенных Штатах, но действительно, во время кризиса долги выросли. В Италии я зараз. Да, и во многих странах. И в Италии, и во Франции, и в Украине. Вы знаете, получилось так, что выросли долги во всех странах. Але, не только в Украине. Прогнозуют, я уже не кажу криза,
але досить загрозливу ситуацію в Італії, тому що борг складає 120% ВВП. Нічого заперечити не можна. Ну, я вам скажу так, от ми моніторимо різні аналітичні інститути, в тому числі там Великобританії, і дійсно, вообще з якого моменту пішов от этот разговор об Італії во Франції? Є такий аналітичний інститут в Великобританії, називається він НБЕР. Он очень авторитетный, где-то около 50 лет существует, и там просто они, один частный аналитик, ну, президент этого аналитического центра, посчитал, что с формальной точки зрения ВВП Италии 2 триллиона, да, где-то примерно евро, госдолг 120% от ВВП. Есть, вероятно, проблемы, да, что Италия не справится с этими платежами, и он вообще предрекает ей дефолт. А Испания, он говорит, тоже трудности, но страна спасет. Но это его сугубо личное мнение. Субъективно. Да, после этого было огромное количество скандалов. Его обвиняли в том числе в связи с ЦРУ, да, что это американский заказ, чтобы евро и так далее, там исчезло с лица земли. Он на этом сайте оправдывается, потому что он говорит, что он профессиональный экономист. Он высказывает свою точку зрения, исходя из цифр, исходя из опыта, скажем так. Да. Но вот весь разговор об Италии и Испании вот пошел вот с этой, скажем, публикации. Действительно, скорее всего, трудности возникнут. Этого никто не отрицает. Так оно и есть. Но сейчас, почему тоже возникло? Вот правильно коллега сказал, что итальянские и французские банки очень много накупили, в свое время вложили деньги в Грецию, в Португалию, вот в эти так называемые южные страны. И могут возникнуть проблемы. Выход какой? Либо ЕЦБ будет накачивать деньгами. Расшифруйте, пожалуйста. То есть он будет, Европейский центральный банк должен... покупать ценные бумаги, да, этих стран, и в том Греции, числе, прежде всего. Да, в том числе Греции и там, Португалии, возможно, в Италии, Испании, чтобы спасти. И сейчас вот еще какая проблема есть. Долларовый сейчас голод в еврозоне долларов. И слава богу, сейчас Европейский центральный банк договорился с другими центральными банками, что он получит трехмесячный кредит. Но вот на мой личный взгляд, в Европе происходит просто заливание проблем деньгами. То есть они пытаются взять 3 месяца, и все рассчитывают, что в будущем, да, экономический рост, внутреннее потребление восстановится. Вот на мой взгляд, да, что, риски есть. То есть по большому счету по времени, да, проблему заливают деньгами, но она глобально это не решается. Дисбалансы макроэкономические в мире, в США, в еврозоне, они остались. Перед тим, як ми особисто перейдемо до України, у мене питання до всіх експертів. Скажіть, будь ласка, можна не очікувати зараз інфляцію усіх світових валют одночасно? Якраз очікувати. Пані Наталія, я прошу пробувати. От перед тим, як ми почнемо, я хотів би, щоб ми по першому питанню знайшли спільну платформу. Та не треба спільну, кожна свою думку. Ми зараз знайдемо платформу. Одну хвилиночку, чи є криза, чи немає? Я хотів би пояснити, тому що склалось таке враження, що ми тут людина, яка буде слухати, так і не зрозуміє, про що вони говорять. Угу. Тобто за цим словом кожен розуміє інше. Я хотів би, щоб ми сказали, да, от чи ви, чи я сказав, оце правильно, я погоджуюсь. Значить, дивіться, криза 8-го року була? Звісно, була. Значить, і говорять, що це гостра фаза кризи. Після того вона що закінчилася? Ну, остра фаза. Я закінчую. Вона перейшла. Якщо ти питаєш, то даже відповісти. Якщо це риторично, що ти на мене дивишся? Я не дивлюся на тебе, я хотів просто з'ясувати. Вона закінчилася у другому кварталі 10-го року, коли рецесія закінчилась в Україні. Значить, 9-му був спад. Я не про Україну говорю. Ну, треба слухати. Як не про Україну? Я говорю. Ти питаєш, вона закінчилась 2008? Я говорю про кризу 8-го року світову. Значить, світову. Тобто, я про що? Є різні... І про це відомо. Я хотів би, щоб ми знайшли спільну мову. Світова я не хочу воювати, я хочу знайти спільну мову. Так от, є гостра фаза кризи, коли обвал йде, є м'яка фаза кризи. І на сьогоднішній день, от, я вважаю, що ну, не вийшла банківська система України з кризи. Якщо я вважаю, що вийшла. Ну, от. Значить, тоді це окрема тема, все закінчує. Більше того, я вважаю, що не тільки банківська вийшла з кризи, але і світова вийшла з кризи. Економіка раніше, ніж українська. Ну, це абсолютно раніше українська економіка ще протягом 9-го року хорошо падала на 15%. Хорошо, тоді на а в 10-му році, час, ви буде... запитуєте, ти хочеш спільну мову, от спільну мову ти зараз отримаєш. Півроку 10-го, 2 квартали, було плюсовка, зростання. Це ще не вихід із кризи. Який треба результат було... фінансових українських банків за цей рік? За а минулий. При чому тут фінансові тільки банківські мінус системи? Збитки. Збитки. Вибачте, фінансові скільки результати не тільки банківської, а й загальної системи української в рази
за 10-й рік і за половину 11-го року вище, ніж у 8-му і 9-му році. Давайте продовжимо нашу бесіду тільки після сюжету. Пані Наталя, ви економіст. Будьте суддєю. 39 мільярдів збитків за 9-й рік, 13 мільярдів за 10-й і на сьогоднішній день вже більше 4 мільярдів збитків. Ми говоримо, що ми вийшли з кризи. Можна і тоді, шановний, момент. Тоді елементарні, як викладачу в минулому політекономії, критерії кризи. Так в тому-то й діло. Хіба тільки брати треба фінансовий результат? Можна мати прекрасні фінансові результати і мати спад. Шановні, можна мати як угорщину живе зростання. Давайте поводитися професійно, бо ну, так, зараз я ж не провокував вийде з нашого діалогу. Давайте подивимося сюжет. Не треба провокувати. Будь ласка, сюжет. Проблеми дефіциту бюджету в Сполучених Штатах та продовження кризи суверенних боргів в окремих країнах ЄС змусили частину громадян України засумніватися в стабільності гривні та побоюватися нової фінансової кризи. Підживлюють ці настрої збільшення розриву між імпортом та експортом. З початку року в країну завезли товарів майже на 7 мільярдів доларів більше, ніж вдалося експортувати. Жару вогонь додають експерти, які прогнозують зниження ціни на головний експортний товар країни – метал, що може ослабити гривню. Втім, золотовалютні резерви Національного банку кілька місяців поспіль досягають історичних максимумів і зараз становлять вже понад 38 мільярдів доларів. Окрім цього, регулятор протягом літа планомірно вилучав гривню з банківської системи, аби зменшити попит на валюту та стримати інфляцію. Тож чи є побоювання населення щодо послаблення гривні обґрунтованими? Валютний курс – це як нерв. Дуже важко спрогнозувати, як цей нерв зреагує на будь-яку, навіть на півкризову ситуацію. Справа в тому, що та ситуація, яка на сьогодні є в українській економіці, вона може бути спровокована будь-якою чуткою, будь-якою панікою. І як поведе себе ринок, зокрема валютний ринок, дуже важко спрогнозувати. Багато залежить і від того, як буде вести себе уряд, і багато залежить, як буде реагувати Національний банк. У 2008 році він фактично 10 днів очікував на те, що ринок сам врівноважить курс гривні. Цього не сталося. Брак гривні на рахунках фінустанов спричинив збільшення ставок по депозитах та подорожчання кредитів. А нестабільна економічна ситуація в ЄС та США робить непрогнозованими коливання курсів валют. Цей непростий час ціна на золото на світових ринках б'є рекорди. Вона досягла історичного максимуму майже в 1900 доларів за тройську унцію. Так в чому саме тримати заощадження пересічному українцю? Тому нашим громадянам я рекомендую, якщо ви хочете просто захиститись, немає кращої форми захисту, ніж золото. Якщо ви хочете заробити на своїх заощадженнях, розділяйте між гривнею, доларом і євро в рівних пропорціях. Якщо ви на одній валюті будете програвати, ви симетрично виграєте на іншій валюті. Крім того, потрібно враховувати ще один особливий для країни фактор – політичний. У передвиборний рік курсові потрясіння нікому не вигідні, тому гривню триматимуть стабільною з усіх сил. Так, ми дійшли висновку, що у світі наразі не відбувається ніякої фінансової кризи, є тільки загроза цієї кризи, і тим більше немає загрозового стану в Україні. Але я дуже прошу наших експертів, аби криза не виникла за цим столом. Криза, будь ласка, давайте поводитися професійно. Треба повертатися до тих питань, де кожну свою думку вже добре, пані Наталя, я тоді дозволю зачитати. Ви вже говорили. Ви не дали мені сказати. Ні, ви наговорили. Ведучий я. Я прошу, значить, дозволити. Я процитую. Я тільки що зауважила, будь ласка. Якщо ви постійно будете перебувати, мені тут нема чого робити. Добре, я не буду. Якщо ви не будете, то дайте слово після вас. Хорошо, я просто прочитаю, щоб ми закінчили. Я хочу сказати. Вторая волна кризи вже стартувала, і достигла в 13-му или даже раньше. А чому вважати, що ми повинні слухати? Нічого, не слухайте. Та Рубіні треба слухати. А чого Рубіні? Далі, я нічого не говорю. Значить, таким чином, Лагард, керівник МВФ, ми вступили в дуже опасну фазу кризи. Це МВФ. Фазу. Долговой кризис в Европе углубился, финансовые проблемы разрастаются. Есть разница между и без долговой... решительных коллективных действий существует реальная опасность, и лидеры мировой экономики могут войти в рецессию, не в рецессию, в регресс или место прогресса.
От я сказав то, що... Я з вами дискутувати не буду. Це не я. Ви не монополізуєте слово. Можна я скажу? Якщо ви ще раз таке зробите, я стану з того. То, що ви сказали, воно не противоречить точки зрения, що происходит замедление пока. Да, то есть кризиса, да, как такового. Нет, для тех, кто не происходит понимает. Замедление темпов экономического роста. Это называется роста. Gross recession. Да. Замедление роста. Замедление экономического роста. По поводу, закончился ли кризис вообще раньше. Действительно, вот есть формальный критерий определения рецессии. Он закончился в середине 2009-го, да, и в конце 2009-го во многих странах. Рост экономический, скажем, начался. И ждали второго раунда. И в том числе в Украине экономический рост начался. Да, потому что формально все экономисты смотрят на темп роста ВВП, на многие показатели. Если говорить о банковской системе, есть куча критериев, да, определения. Нормально ни одного четкого критерия. Там ни один нобелевский лауреат банковской системе тоже не дал. Если смотреть с точки зрения притока депозитов, кризис закончился в Украине. Да, если смотреть с точки зрения восстановления кредитования там, юрлиц, да. А вот с точки зрения доходов, но пока отрицательный. Но это же не говорит о том, что, например, полностью банковская система. Нужно еще понимать причину, почему эти убытки в банках. Это резервы. Банки формируют страховые резервы. Поэтому формально, да, мы вышли из кризиса. И мировая экономика вышла из кризиса. Сейчас появляются дополнительные риски. Да, вот они возникли. Но если вот мы анализировали, какой может быть временной период между рецессиями в разных странах. В США с 1945 года было 6 рецессий, между которыми было 3 года. И в принципе формально, если это сейчас произойдет, ничего страшного в этом нет. И представитель Нацбанка, он правильно говорит, нужно готовиться. Скажем, не нужно сильно это пиарить, не нужно сильно об этом говорить, нужно просто быть готовым ко всему. Тож ми для цього сьогодні зібралися. Да. Ми хочемо показати, наскільки готов Нацбанк. І саме по пунктах це обговорити. Тому я закликаю все ж таки не сперечатися, давайте не чіплятися за якісь зайві речі, щоб наша дискусія, вона носила не перебивати, оце головне. Продуктивну якість. Щоб культура якась була. Це добре, ж мене... пане Олександру, я запрошую вас, давайте пройдемося по ситуації в Україні зараз. У нас вже доволі довго, скажімо так, тримається напрочуд чудова позиція гривні. Як ви можете прокоментувати? Це однозначно. Завдяки зараз чому? Зараз я її розхитаю. Ні, завдяки Національного банку. Завдяки. Однозначно. Ви вважаєте це погано? Ні, я не говорю, що погано. Говорю, завдяки Національному банку ми забезпечимо дійсно стабільні курси. Це дійсно заслуга Національного банку, на відміну, скажімо, від попередніх рівних рад. Дійсно, він завдяки інтервенції. Це треба дозначити дуже чітку інтервенцію на міжбанківському ринку. Він дійсно не дозволяє курсу суттєво мінятися. Це факт. І це дійсно добре з точки зору, якщо ми хочемо фіксований курс. Ну, ви самі розумієте, фіксований курс у нас пов'язаний з чим? Природний газ. Якщо б на природний газ могли купувати дешево, можна було б зробити девальвацію гривні. Хоча ви самі бачите, що в Росії девальвація рубля йде. Ну, Росія, правда, може собі це дозволити трошки. Вона йде і в багатьох інших странах. У нас зараз фіксований. Фіксовано. Питання наступне. От дійсно, зараз дискусія. Що зробити? Девальвація чи револьвація? В будь-якому випадку, поки що я розумію, компроміс. Стабільний курс гривні. Знов-таки, завдяки реальному Національному банку. Реальне вираження гривна девальвірує, щоб ви знали. В реальному вираженні, так. Да. А ціна курсу... А для експорту не номінальна девальвація важна, а реальна девальвація. Це раз. И преимущество, которое мы имеем по экспорту за счет реальной девальвации, только происходит потому, что у нас инфляция приблизилась к странам торговым партнерам, инфляционный потенциал, и даже лучше. Курс никакой не фиксирован. Да. Курс у нас с 99-го года даже в коридоре не ходит. Правильно. У нас курс плавающий, но управляемо плавающий. И если мы видим, что вызваны колебания курса не фундаментальными вещами, со стороны платежного баланса 2 миллиарда профицит. Со стороны бюджетного баланса бюджет вообще был долгие месяцы профицитный. Рост больше 5%. Инфляция 4%. Почему мы не должны реагировать на ситуативные колебания, которые вызваны? Какой-то внеплановый выход в связи с платежом, вы знаете, когда бывает. Формирование ожиданий в связи с там, политическими моментами, покупка в связи с разговорами о кризе, да, вот, да, который да. Вы подняли и так далее. Это разные вещи. Яка це криза, якщо кредити зросли більш ніж на 12%, в минулому році на 1,3, а в позаминулому на мінус півтора.
Я ж не беру тільки один цей показник, але в мене язик не повертається говорити, що є криза в банківській системі, коли кредитування, наприклад, в річному вимірі у фізичних осіб за 20%. Це не те, що було в 2009 році, і навіть не те, що було в 2010 році. Але, звичайно, це початковий етап. А от загроза інфляції, ви абсолютно праві. Якщо виникла інфляція в Європі, в Сполучених Штатах, то... тиск певний на ситуацію в Україні це буде чинити. Тому ми дуже хотіли би мати за підсумками року таку інфляцію, яка посилить наш ціновий потенціал, цінову стабільність і допоможе експорту. Тому що нижча інфляція, тому буде більше реальна девальвація. А курс стабільний фіксувати, в столі тримати ми не збираємось. Але й допускати коливання. Я ж не говорю, що погано. Ні, я розумію. Добре. Що на сьогодні для України оцей курс. Ну він не фіксований, тільки не говоріть, що він фіксований. Скажімо так, це оптимальний він компроміс. Він керований. Тому що на сьогоднішній момент... Я радий, що ви так думаєте, і я так думаю. Я думаю, багато хто... Тому що на сьогоднішній момент зробити, наприклад, курс 8,5, теоретично можна. Але питання, завіщо? Тому що люди почнуть панікувати, це однозначно. Згодні? От є такі... От, і я в розвиток товаришу. Правильно ви говорите. А поки 8, люди більш-менш ругають курс, але... Да. От, наприклад, дають прогнози, що в Україні буде спад економіки. В тому числі, не буду говорити, хто з присутніх за столом. Може, не вони, і може, я не так зрозумів. Кажуть, що буде спад економіки, ви не отримуєте динаміку 4-5 на наступний рік. Чому? Тому що зовнішні ринки будуть коливатися. Я приведу приклад 2007 року, так? І якого ще? Ну, скажімо так, 2010 року. 2010 рік. Зростання 4%, 2007 рік зростання 8,9, 9% майже. Вдвічі зростання в сьомому році було вище, ніж в минулому році. Який був експорт? Там 27% і там 27%. Ні, зачекайте, дайте я договорю. Да, експорт різний був. Слухайте, не ціна на газ створює ВВП, а з боку зовнішнього попиту чистий експорт створює ВВП. Правильно. Питомого газу чистого експорту в 2007 році була від'ємна. Знаєте, наскільки вона була від'ємна? На 5 мільярдів, вибачте. Да. А скільки була в 2010 році? Тільки на 3 мільярда. Тобто, здавалось би, сьогодні негативний внесок, дайте я це закінчу. Да. Не перебивайте. Так. Негативний внесок 10-го року був більший, а темпи зростання менші. Чому? Інвестиції ви забуваєте, шановні. Які інвестиції? От зачекайте, в 2007 році... Які... Да. 2007 ну, дайте ж сказати. Ви ж питаєте, я ж хочу допомогти добре вам. Давайте. В 2007 році які були інвестиції і які були інвестиції в 2010 році. Так. От в 2010 році закінчили інвестиції в основний капітал мінус 0,4. Правильно. Зараз мінус 15,9, майже так 16. А що було в 2007 році? Плюс. А в 2007 році майже на 30% зросли інвестиції. Правильно. В основний капітал. Тому, коли ви даєте прогнози на наступний рік, на цей рік, які впливають на гривну, на інфляцію, не забувайте, не тільки зовнішній попит є драйвером, трингером, мотором, двигуном економічного зростання. Наша надія – розкрутити інвестиційний попит. Ми говоримо про заборгованість, які існують, закредитування на рівні фізичної особи, на рівні підприємства і банку, на рівні держави. Тобто борги перевищують здатність до обслуговування. В Україні це має місце. Он тільки по валютним кредитам шалена заборгованість, яка залишається. Я хочу просто із статистичних даних перевести розмову у практичне русло. Тому що я закінчую цю так фразу. Тобто, от, до речі, Валерій Васильович говорив про це, що ключова проблема, якщо ми хочемо вийти з кризи, живи по коштам. Ми вже з'ясували, що в нас немає кризи. Ну, він говорив про це, що жити по кишені, жити по статкам, по статкам, абсолютно. Низькодефіцитні бюджети. Абсолютно. І це стосується бюджету країни, кредитування, підприємства і особи. Тобто, оцей напрямок, я хотів би сказати, що це... Але, на жаль, дуже багато хто, замість того, щоб йти цим шляхом, вибирає шлях інфляційний. Це Український Союз вчених економістів ще на початку кризи пропонував заборонити іпотечне кредитування, фізичне кредитування на декілька років. Іпотечне чи валютне? Іпотечне. І чому не дійшли цього цієї поради? Спірне питання. Можна я відповім? На самом деле, зараз темпы роста ипотечного кредитования, они очень незначительны. До минуса. Да, там... Ну, взагалі, просто споживче, то ипотечное кредитование заборонити на декілька років. Це взагалі неможливо. Якщо криза в світі почалася з іпотеки, це не означає, що медвежа послуга має полягати в тому, щоб придушити разом з мухою череп. Ну,
Ипотечное кредитование має жити. Единое. Согласен, есть проблема какая. Мы сейчас вот видим, что темпы роста кредитования физлиц в Украине, они больше темпов роста кредитования юрлиц. Да. Вот это проблема. Есть. То есть это говорит о чем? Что получается нет реального бизнеса в Украине в достаточном количестве, которому можно было бы выдавать деньги. И они готовы бы брать. А вот население, получается, наоборот, готово. И вот это вот проблема. И проблема в том, что полностью, полностью запретить нельзя, у коммерческих банков, потому что в данный момент у коммерческих банков, видимо, нет направления заработка. И они сейчас уцепились за потребительское кредитование снова. Да, полностью за ним запретить потребительское кредитование нельзя, потому что они не будут зарабатывать. Гривневий голод. Куди поділася гривня? Дайте я скажу, ви ж запитали. Так я же не сказала до кінця питання. Ні, куди поділася гривня? Гривневий голод. Ви ж питаєте, я вам відповідаю. По-перше, до кінця року залишилося, як ви знаєте, декілька місяців. І уряд буде витрачати. Це сьогодні, попередні два місяці казначейський рахунок зростав. Уряд був дуже стриманий у видатках, і молодці правильно робили. Це допомогло зменшити інфляційний тиск на ряду ринків. Тим більше, що не було надмірної попиту на ці гривневі ресурси. Але уряд починає витрачати. Вже я в п'ятницю 17 мільярдів були кореспондентські рахунки. Плановий дефіцит бюджету 57 мільярдів до кінця року. То до кінця року, дай Бог, не буде 57 мільярдів, уряд буде витрачати. Це раз. По-друге. Центральний банк уже в серпні більше купив валюти, ніж продав. Тому будуть фази і домінуючої продажу валюти, будуть фази домінуючої купівлі валюти. Якщо ми будемо купувати валюти, ми будемо збільшувати ліквідність. Це два. Третє. Аграрний експорт. І якщо буде розв'язка та, яка ми всі хотіли би мати, щоб не сидіти в шпагаті між потребами цінову стабільність на ринки продовольчих товарів тримати і експорт, щоб мав доходи. Якщо знаходиться рішення, та і за будь-яких умов експорт дасть додаткову виручку, і вона буде обмінюватися, і буде додаткова гривня теж. Хімічний експорт. Крім того, я ще раз хочу сказати, що у банків є ресурс цінних паперів. Ну і центральний банк вже не сидить на місці. Ми ж теж пропонуємо і тендери на рафінування. Головне, щоб було куди, я ще раз кажу, цю гривню пристроїти. Щоб вона пристроювалась не для атак на валютний ринок, там все рівно не пройде. Ми чітко будемо триматися позиції. Курс не прив'язаний, курс не фіксований, курс не в стойлі, але ситуативні коливання, на ці ситуативні коливання ми будемо реагувати. І вивчаючи досвід попередніх років, коли, можливо, ми не завжди вчасно реагували. От тоді були речі, які всіх дратували. Тепер ми цього не допустимо. А гривні, в принципі, достатньо для економіки. Якщо говорити про банки, пріоритет – не зароблені грошей, ні що інше. Ліквідність забезпечувати. Думати, здорову ліквідність. Здорову ліквідність. Да. Яким чином забезпечити здорову ліквідність? Ні розвиток, ні прибуток. Думай, яким чином от, на найближчі півроку, рік, думай про це. І тоді це буде пріоритет. Якщо говорити про підприємство, так само. Зважуй свій бюджет підприємства, зважуй активи, пасиви, виходь на нульові, щоб у тебе не було боргів. Тобто, тому що борги – це хвороба економічної клітини, якщо ти їх не здатний обслуговувати, надлишкові борги. Та саме ми переходимо до держави, зменшення боргового зобов'язання. Я коли чую пана Азарова, що нам не потрібні залучення, що ми сьогодні змагаємося зменшити зовнішній борг, мене це радує. Але ще ми мусимо знати, що два канали, тоді в нас був один канал, величезний канал, по якому криза до нас прийшла – металургія. Ну, там складніше. Був складніше. Відток капіталу. Я спрощую для того, безумовно. Напозичилися банки, ти ж пам'ятаєш, правда? Одну хвилиночку. Крім було того, достроково що, перед тим, як почався погашення. Відток, у нас було зрозуміло, що обвал цін на метали, і це психологічно там все пішло. І в тому числі виведення капіталу. На сьогоднішній день от цю проблему треба думати. І правильно, от, я вже почув. Я і доповів, хвилиночку. Ну, я ж комплімент могу сказати. Я чую, що яким чином контролювати відток капіталу. Яким чином відслідковувати найбільш оптимально те, що відбувається на світових металургійних ринках, і в тому числі диверсифікацію по збуту. Думати треба про це. І готуватися, можливо, до внутрішній попит збільшувати. Якщо говорити про ще один новий, якого в нас не було. Я хочу сказати, що це дуже вузенька, це не канал, про який я перед цим говорив. Це вузенький, але він є, коли ця криза може у нас прийти через материнські банки, які можуть мати проблеми
з обслуговуванням суверенних боргів там. І це теж треба до цього готуватися. Воно не таке страшне, але просто про це треба знати. І до чого треба готуватися. В принципі, чесно треба думати, чесно говорити. Це обов'язкова умова розібратися з кризою, з причиною і бути готовим. Це головний урок. До погіршення. І уроки. Не боятися, говорити чесно. Коли я бачу, чесно, що Національний банк сьогодні рухається в тому, що вже рік валютного кредитування не має бути. Коли я бачу, що кредитування імпорту для того, щоб не рвати сальдо торгівельне, скажімо простіше, щоб воно не було негативне, розумна політика проводиться. Тобто уроки є. Бачите, ви кажете майже одні і ті ж самі речі. Чому ми сперечалися півпрограми? А ви думали, що ви нас запросили, щоб ми тільки дивилися один на одного і на вас? Ми ж тут не Паша Ангеліна, що ми всі. Це називається уточнення понятій. Практичне питання. У чому наразі слід зберігати кошти? Вже наголошували за сюжетом. Але сьогодні, от кажуть, у золоті. Або у євро, або у якихось певних відсотках. Розумієте, в золоті дуже ризиково зберігати. Все-таки це не для цього. А поки що дивіться, є депозити банківські. Перше, нема податків. Суттєвий фактор. І депозити на сьогоднішній момент, будь ласка, можна і в гривні, для бажаючих в доларах, навіть в швейцарських франках чи фунтах можна. Тому саме оптимальний варіант, хочете половину долара, половину в гривні, в будь-якому випадку, якщо ви не довіряєте гривні. Долари спасуть. Не довіряєте доларам, спасуть гривні. Причому різниця в нас між ставками, якщо подивитись, долари і депозити, по депозитам, різниця не така суттєва. Звичайно, вона може комусь там, скажімо, там більше, там менше, але в цілому ви фактично збалансуєте з величиною. Скажіть, будь ласка, сьогодні в обмінних пунктах потрібно показувати документ? Сьогодні ні, з 23-го, да. Навіщо? Один з шляхів зменшити попит на валюту. Цілком логічно. Ні, цілком логічно. В Європі задайте, в Сполучених Штатах, у всіх країнах. Ні, поки ні, це ніхто. Там краще задавати, а ми як аборигени. Думаю, як, а нашу? А так, це практика європейська, світова. Я вам чесно скажу, я в Європі не стикалася. Не стикалася, будете чесно, ви ще, у вас ще все попереду, будете стикатися. Добре, я спробую проглянути. В Росію поруч, з'їздити в Росію. Я хотів би сказати відносно. Поруч, недалеко. Чому зберігати? Близько зарубіжжя. Ні, в Білорусі. Чому зберігати? Два речення скажу. Якщо вже ви хочете зберігати, і ви бачите, що і долар у вас довіра падає, і до євро падає, і до гривні падає, то якщо ви в селі живете, і у вас є надлишок, там купіть собі коня, купіть собі корову. Якщо ти тут в Києві, купіть собі дачку невеличку. Та зараз всі валюти знецінюються. Та, навіть Швейцарія не дає зрости своєму франку. Франк, наприклад, прив'язаний до євро. Тобто, я що хотів сказати, що є у справжніх активах, в залежності від маси, якщо ви маєте достатньо грошей, купіть собі квартиру, купіть собі в селі города, щоб 30 соток було. А якщо на квартиру не вистачить, то краще продукти довготривалого зберігання. Абсолютно. Абсолютно. Речі, які це у випадку, якщо ви не хочете тримати золото, це в паперах. Золото не потрібно купувати. По поводу золота я можу сказати. Це якраз спеціалістам скажу. Да. А понимаете, золото, оно может быть интересно для сбережений с крупными суммами достаточно. То есть это хотя бы, если у человека есть там 20-30 тысяч гривен, тогда да. И во-вторых, золото, оно интересно для сбережения где-то года на несколько лет. Ну, 5, то есть, чем, да, чем да, там, 3-4 года. Соответственно, если человек может себе такой позволить долгий период держать этот слитки банковские в том же самом банке, тогда да. Мы считаем, что и дальше золото, оно имеет основание для роста. Ну, я вам скажу, что доллар... сегодня банки пропонуют все-таки вкладывать кошти в золото. Я они абсолютно правильно делают, потому что они видят динамику роста золота и спрос населения Пан на него. Пан Валерий сказал на початку правильно, что золото уже падает. Оно падает краткосрочно, я согласен, да? То есть последние две недели. Идет корректировка. Да. Если хай, я сказал про 3-4 года. Да, если говорить о долгосрочной, то да. Но это я еще раз говорю, долгосрочный период раз. Это если приличное сбережение населения, два. Во-вторых, нужно провести аналитическую работу, сравнить. Но мы рекомендуем, в Форекс-клубе, все-таки большую часть денег держать в гривне. Да, это банковский депозит гривне. Если выбирать между долларом и евро, мы все-таки рекомендуем доллар. Мы европейской валюты последние месяца 2-3 мы клиентам мы не рекомендуем пока европейскую валюту. Соответственно, получается такая гривна, доллар
и для более продвинутых, да, для более, скажем, больших сбережений, это может быть какое-то частичное золото на длительный период. И еще раз хочу отметить, золото не папирово. Население наше, оно достаточно грамотно. Сейчас в данный момент на банковских депозитах 52% чем-то чуть-чуть. Это гривна. 30 чем-то процентов это доллар, где-то около там 11% евро, 1% других валют. То есть население уже грамотно достаточно. Да? Она научилась диверсифицировать свои сбережения, и оно готово уже. Здесь вопрос уже только сменения приоритетов. Либо больше там заработать, либо меньше, либо сберегать. Поэтому гривна, да, чуть доллара и интересно золото. Это вот наша такая позиция. У мене останнє питання, на яке потрібно відповісти одним-двома словами, дуже коротко. Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, що ж все ж таки потрібно для зміцнення фінансової стабільності або ситуації в Україні, пане Олександре? Я вже говорив, жити по кишені. Це найголовніше. Найголовніше. Ну, я вважаю, що стабільність, політична, економічна стабільність, вона саме краща. Я могу сказать, скажем, как Южная Корея, Япония, Китай добивался экономического такого, да, ну, роста. Просто действительно правительство вышло и населению сказало, первое, надо экономить. Во всем, действительно, в том числе там, на импортных товарах, стараться приобретать больше отечественных товаров. Мы живем не экономично. Мы в принципе, мы по сравнению с азиатскими странами, мы не экономны. Раз дефицит бюджета. Да, мы же из европейскими упоряжения. Да, да, то есть действительно, если выбрать между, например, там, Panasonic или Сатурном, купите Сатурн телевизор. Да, да, то есть это первый момент. То есть нужно экономить, и причем экономить долго. То есть только так произошли вот эти перемены. Второе, действительно, это политическая стабильность. Да, то есть это вопрос там преемственности. Вот. И третий, ну, это уже вопрос как бы больше там структурной реформе. А то есть основное, да, правило действительно жить по средствам. Это вот за счет этого вот эти азиатские страны и рванули. Да. И еще там было такое доверие к властям. Да, оно не должно быть там какое-то тотальное, например, там доверие, да, но все-таки преемственность власти, доверие населения к властям, к проводимой политике в Южной Корее, в Китае, в Японии это всегда было. За счет этого они добились, да, какого-то успеха, скажем так. Пане Валерію, ну, я вже сказав, підсумки. Головне – це не боятися непопулярних рішень, не тільки під час кризи, але й напередодні. Це більше уваги приділяти майбутньому України, ніж поточним політичним рейтингам, смакам. Це перше. Друге – це взаємодія гілок влади. Це дуже важливо. Якщо криза, а гілки влади не взаємодіють, а сперечаються, чубляться, економіка має більше шансів в турбулентну таку зону війти, навіть в кризу. Це другий висновок. А все інше – я перший сказав жити по засобам, але перехватив пана Хрименка. Ну, я хотіла вам надати тому я почав підсумок зробити. Тому я і хотів. Ну, все-таки головний урок попередніх криз, і навіть не тільки 8-го року, а й 91-го, 99-го року у нас була ще одна криза. Це була 98. Це була велика українська рецесія. Висновок так самий. Не боятися приймати непопулярні рішення. Ось там, скажіть, будь ласка, що от, ви знаєте, полягає що, ну, наприклад, от, наприклад, рішеннях? Ну, можна йти на скорочення дефіциту бюджету. Це не популярне, це не солодке. Скорочувати це скорочення пільги, видатків, скорочувати пільги, пенсії, і так далі. Зарплати. Якби ми це робили, починаючи... Піднімати податки на нерухомість. Чекайте, ну, якби ми це робили, починаючи... Це теж непопулярне рішення. Якби ми це робили, починаючи з 95-го року, ми б раніше гривню ввели. Ми б не мали проблеми 98-го року з першою нашою кризою для гривні. Ви пам'ятаєте, з її девальвацією 80%. Тому що бюджетна політика вимагає таких непопулярних рішень, що політики зупиняються. А гривня страждає, а фінанси страждають, а економіка страждає, а репутація країни через 2-3 роки страждає. Тому політикам треба все-таки підніматися над поточними інтересами електоральними, а приймати непопулярні рішення, реформи рухати, як вони важко не йдуть, реформи рухати. І головне – монетарна влада, бюджетна влада. Ну, простіше, як уряд, Національний банк, Верховна Рада мають
забезпечити мінімум співробітництва, особливо в умовах, коли є труднощі. Але коли, особливо, коли хвиля якимось генерується. Вона не у нас генерується, ця хвиля, але може і нам по голові дати. Не мінімум, а максимум. Наверное. Максимум. Тому взаємодія гілок влади – це дуже важливо. Зараз вона є, не доведи Боже втратити. Це тендітне утворення. Тому що так важко воно утворюється, а легко розсипається, як кришталь. Отак два висновки я б зробив. Добре. Отже, дякую шановним гостям за дуже цікаву, емоційну, але корисну розмову. Телеглядачам за увагу. З вами була програма «Досвід» і я, Наталія Семенченко. Дивіться нас наступної середи.